Понял? Ты едешь прямо за трамваем. Я такой, если буду снимать, ты не побачишь снаружи, что ты не отлично. А он там ходит как раз до тебя, бачишь? Он начинает тебя останавливать на трамвайных путях. Он тусуется. А как не существует, если он висит? В смысле, по новым правилам его... Ты же понял, что ты ничего не трамвай. Куда? И что делать? А куда? На трамвайных стать? Это мне кому. Заплатилось 4-2 вообще. Ну, 4-2, да. Что? Да. А что едет прямо? А что, нельзя? Что? Нельзя? Дорожний знак наказовый. Ну, указывай, обов'язково напрямо кресло. Рук тільки праворуч. З правого ряду, правильно? Направо вам треба. Ну, з правого ряду, правильно? Що? З правого ряду направо, правильно? А я со второго їду. Так і що? Він всім рядам показує, що тільки направо їде. Що робимо? Протокол напишемо? Може не будемо? Прямо тут, на трамвайній лінії? Посвідчення водійське маєте? Давай я тобі. Він же камеру побачив. Телефон не спалкував? Та нема. Давай, ти не кажемо в руку, я поїду. Ні, не нема нічого. Посвідчення водійське маєте. Ну, щоб на трамвайних путях стоять. Я теж трошки поспішаю. Давай нормально. Так я розумію, поспішаєте. Если бы не спешили, не нарушали, правильно? Объезжать просто время. Давай. Освещение водителя подъявилось, если быстро подъезжать. Все, пацаны, можно выходить. Может, такой дрова снимать? Все, выходим. Меня как космический. Не давай. Не давай. Так а что, а можно вам зупинять на трамвайной линии, да? А можно йому їхати по трамвайних коліях, які окремо відділені від проїзду? Вони на одному рівні. Що? Вони на одному рівні. Не зрозуміло. Вони на одному рівні з проїзною частиною можна їхати. Де на одному рівні? Ну де? З Домосецею або що? Як це де? Чим вони відділені? Бордюром. Вони відділені від проїзної частини бульваром. Чим? Яким бульваром? Бульваром. Ось, бачите, площа. Там, мені скажіть, чим таке відділені там, де я поїхав? Там дозволено вам було їхати, тільки направо, а сюди забороняється вам рухати. Так, а чим, де вони відділені? Я не бачу. У вас правила вниз? Ви зараз порушили дорожній знак. Який? 4-2, рух тільки праворуч. Що, серйозно? Конечно. А ви порушили, що зупинили транспортний засіб в місці, де зупинка заборонена? Зупинка заборонена? Конечно. А де його було ставити? А відкуди я знаю? От я не знаю. Не знаю, то підіть узнайте. Дайте протокол. Ну, хорошо, будемо стояти, зараз трамвайчик подержимо. Та хай протокол напише. Протокол несіть, потім покажемо посвідчення. Ви ззаді сиділи? Сидіть, пожалуйста, ззаді. Можна я водієм... А можна я вийду? Я зараз з водієм поспілкуюся, а можна я потім буду з вами поспілкуюся. А можна я вийду? Що добре? З водієм поспілкуюся, потім буду з вами. Давайте спочатку зі мною. А що я буду з вами спілкуватися, як ви? А він не хоче з вами. А ви водій не хоче. Ви нічого не порушили, правильно? Чого це? А що, щось порушили? А ви порушили. Ви щось порушили? Ви порушили. Ні, водій так ви порушили. Водій порушив. Ви порушили. Водій порушив. Та ви порушили. Як він та ви порушили. Який олень. Ви порушили. Хочете вийти сюди? Давайте будемо балакати. Так, звісно, ми як вийдемо, ти зараз можеш кокульки пустити, понимаєш? Виходьте. Пішли. Глуши, глуши. Глуши. П'ятий, десятий. Так що, можна тут зупиняти транспортні засоби на трамвайних путях? На трамвайних путях можна зупиняти транспортні засоби? А де мені її треба було зупиняти? От куди я знаю? Там, де в місці, де можна зупиняти. Де мені зупиняти? Мені б треба було махати, щоб він десь став за кілометр. Конечно. Я вирубаю. Треба зупиняти там, де передати по рації, щоб виїхала машина, догнала, встановила в місці, де зупинка зупинила. Догнала. А чого водій порушив правила? Я не порушив він нічого. Так дорожній знак порушив, ви всі бачили. А є правила? А є правила, Сань? Нема. Машина там потушила, мене поставили сюди. Тепер регулювали на трамвай. Вирішили нарушив закон. Рассказывай. Интересно. Пошли.
4 правила. Давай я пойду правила пойду куплю, так? Так, як сам собі купить правила. Пойдемте подивимося, там в кіоскі є. 4-2, купи дим. Все, немає. Так, а чого ви нас зупинили, що я на трамвайній колії? Немає тут знака 4-2? То, що вони відділені від проїзної частини. Я питаю, а тут вони не відділені, тут можна їхати, там нельзя. А то, що не проїзна частина? Ну, а то, що не проїзна частина? А то серед бульвара. Якого бульвара? Цей знак не діє, ми поїхали прямо. Які проблеми? Там бордюр. Краска має бути. Яким відділено бордюром? Ну все, товариш, ви ж кажете, що відділені бордюром. Де відділені? Ну, не знаю, там. Де там відділені бордюром? Де там проїзна частина, ви скажете? Трамвайні колії, рух по трамвайній колії. Частина? Рух по трамвайній колії в походному направленні розрішено. А коли вони відділені від проїзної де частини? Де вони відділені? Покажи. А де там проїзна частина? Зараз любого водія зупинить. Давай любого. Ти любого, давай про цей знак розкажи. Любого водія зупинить. Ти нас остановив за знак, за порушення знаку. Де це знак? Чому мені тикав? Я вам тикав. Я хотіла, щоб ти мені тикав. Що ти мені тикав? А я ти що, протокол? Трамвайні колії відділені від твоєї думки? Ні, а чого вони не мають? Откуда я знаю? Ви хочете мене наказати за те, що вони не відділені? Ну нема ж там проїзної частини, реально. Як дивіться, нема? Ми ж проїхали. Кусочок. Ми ж проїхали. Трамвайні колії відділені. Так само як по Донарзаку, по Дігтярьовську. Відділені вони від проїзної частини? Я не знаю такого місця. Бульваром, бачите, де там проїзна частина? От якщо бульвар видно, що це інша. Реально, де там проїзна частина? От там, де ми проїхали, там проїзна частина. Ти жила за дуже. Ну, що з знаком буде робити? Знак міняти треба. Міняйте. Передавайте по рації, скажіть, що знак не сушить. По рації. 7-9 трамвайки. Підійду, пожалуйста, на 79-й. Зараз підійду, подожди. Визиваю? Ну, да. Ну, давай. Дерегулювати. Тільки акуратно дивися. Та регулірую я нормально. Ти як нарегулюєш, ти правила дорожнього движення не знаєш. Як ти можеш регулювати? Трамвайні колії відділені від проїзної частини? Так зараз зупинка була, по-перше. А по-друге, відділено. Давай, мені понравилось. Ось, коли відділено, то бачите, відділено. Розв'язка відділена. Коли зустрічався на проспекті Богдана. Там Магарівська так досі входить. Треба перед водителем поізвинятися, тому що ти встановив його закон, щоб він не писав на тебе заявлення. Водитель, вибачте, я вас зупинив незаконно, щоб ви не писали на мене заяву. У трамвайній колії відділені, ні, я знаю, що це. Не для того, щоб він не писав заяву, а що ти внутрішньо переконався, що ти нарушив, розумієш? А не тому, що він заяву на тебе написав. Ти просиш у нього вибачення, тому що внутрішні переконання. Ну реально, ну тут так кусочок проїзної частини. Де тут? Оцей кусочок. На мопеді, кроме на велосипеді, тут можна проїхати. Коля, іди регулюй движення, тільки учи правила. Бо як нарегулюють. Правила дорожнього руху я знаю. У нас теж є Коля, але ми на нього кіля. Ні, кіля то наші люди. І напиши обов'язково рапорт, що ти знав. За всі треба знаки. За всі напиши. Ви ще жодного попередили. Я хоча б за один напиши.